Привіт, дівчата та, можливо, хлопці. Мене звати Оленка, і ви на моєму каналі про макіяж. Сьогодні хочу показати вам, як я роблю щоденний макіяж. Він достатньо простий, легкий, і, в принципі, мені подобається, що на нього не витрачається багато часу, але, тим не менш, виглядає це дуже натурально і просто гарно. Почнемо з праймеру. Є окремий продукт, який називається праймер. Він накладається на шкіру обличчя і має такий ефект, ніби як силікону. Тобто після цього шкіра така супер-супер гладенька, приємна. І на неї всі потім наступні продукти лягають дуже зручно, дуже гладенько і взагалі класно. І з таким праймером макіяж тримається краще, він не розмазується за день і за ним, ну, якби легше доглядати протягом дня. Але насправді багато хто не знає, що праймер може бути не тільки як окремий продукт, який ви купляєте, а саме як звичайний зволожуючий крем. Тобто використовувати праймер не обов'язково. Ви можете використати звичайний крем зволожуючий перед тим, як починати наносити всі вже інші продукти вашого макіяжу. Тому в мене зараз є два таких продукти. Перший – це така от сиворотка, я думаю. Так, гіалуронова, звичайна Нівея. Я використовую її для того, щоб зволожити шкіру. Вона має таку дуже легку основу, тобто навіть майже не видно її на руках. І нею я просто зволожую лице перед тим, як нанести крем. Сироватка, вона дуже швидко всмоктується в шкіру і можна зразу наносити вже і якийсь крем. Персиковий. І наносимо на все лице. Знову ж таки кажу, я наношу на обличчя і на очі. Бажано, щоб ви саме дочекалися того, як крем уже проникне в шкіру. Для цього, що гарно робити? Отакими рухами, ніби як вдавлювати крем в обличчя. Чому? Тому що наша шкіра, вона як губка. Тобто вона все всмоктує в себе. І коли ви от робите такі натиски, вона швидше всмоктує крем. У мене є от такий крем. Це корейська фірма Міша, Місха, не знаю, як правильно. Це CC-крем і він йде ще з SPF-ом. Дуже важливо мати продукти для обличчя з SPF-ом. Якщо у вас такі є, то краще використовувати їх. Вони захищають нас від сонця. Ну, а зрозуміло, що здоров'я шкіри, воно напряму залежить від того, наскільки часто і довго ви знаходитесь на сонці без захисту. Тому беремо цей CC-крем. Я його наношу так на руку. Беру спочатку не сильно багато і беру свою щіточку. От у мене отака щіточка. Можна використовувати або щіточку, або такий б'юті-блендер. Я використовую щіточку. Тобто я беру отак небагато продукту і наношу його на лице. От такими рухами, якби по колу і трошки натискаю, тобто ніби ви вбиваєте продукт в свою шкіру. І круговими рухами ви це легше робите, якби по всій площі обличчя. Знову беру трохи. Знаходимо консилер. В
мене от такий, це тарт. Я думаю, взагалі всі ці продукти, вони є на мейкапі, можна їх знайти. А цей консилер дуже класний, тому що у нього от гарне перекриття. Я не знаю, який в нього склад, але він не схожий на будь-який інший консилер, який я колись пробувала. Його треба дуже мало. Тобто я буквально беру одну крапочку, другу крапочку, одну і другу. Все. Більше нічого. Попочатку, коли я тільки його придбала, я як по практиці консилерів більше цих крапочок робила, але в нього настільки сильне перекриття, що навіть не треба стільки. І далі що я роблю? Від кутика ока я роблю отакі рухи трохи вверх. Це робиться для того, щоб трошки ніби підіймати око, ніби ефект ліфтингу. І під оком, так пальчиком, просто розтушовую. Використовувати тональну основу, але на декілька тонів темнішу. Можна використовувати також пудру, теж на декілька тонів темнішу, або бронзер. Як я це роблю? У мене такий пробник, тому я беру пальчиком і роблю отакі крапочки. І тут, на щічках. І ось тут, на скронях. Далі мені подобається використовувати Beauty Blender, тобто він отакий м'який. І перед тим, як ним користуватись, його потрібно гарно змочити, віджати і потім користуватись. Тому що він всмоктує все, всі рідини, але коли він вологий, він не буде всмоктувати, а просто буде якби імітація, мабуть, такої шкіри, я не знаю. Але ним гарно розтушовувати. Я беру цей Beauty Blender і просто починаю. Це можна робити і руками, але мені подобається. Отакими рухами я його якби піднімаю вверх, тобто по всій оцій області скули, отако піднімаю вверх, і йду до скроні, де також можна такими трошки круговими рухами. Для того, щоб намалювати гарні брови, я використовую отакий олівець. Він з однієї сторони має таку щіточку, а з іншої сторони сам олівець. Але в мене є ще один олівець, який гарно підходить до моїх брів. Це звичайний Oriflame. Він має колір, який називається Taub. Тобто це такий коричнево-сірий колір. В принципі, от блондинкам, дівчатам з русими, з русим волоссям, цей колір дуже підходить. І також в мене є ще восковий олівець, Flamar. Теж на мейкапі брала, вже його заюзала. Який я теж використовую для брів. І, в принципі, це все. Що я роблю? Я беру щіточку і розчісую брови. Далі я беру олівець восковий і починаю так ніби промальовувати зверху, розгладжуючи брови, щоб краще їх прогладити, можна отак щіточкою зачесати брови донизу. Ну, це якщо у вас є лишні декілька хвилин. І також їх профарбувати або прогладити цим олівцем. Далі зачісуємо брови назад, вкладаємо їх, моделюємо так, як нам подобається.
Це вже стає важче робити, бо вони вже всі у воскові, але від цього вони краще моделюються. От. У кого брови якби свої гарні, без недоліків, можете на цьому етапі так і залишити все. Я трошки люблю, коли в мене брови більш насиченіші і більш чітка форма. Тому я беру олівець і починаю ніби так зверху домальовувати, ніби волоски такі промальовувати. Початок брови, він не має бути темним, тобто він має бути максимально світлим. А от хвостик може бути темним. Ми переходимо до самих тіней. Я беру кісточку, в мене ось така невелика. І палетка в мене така нюдова, мені подобається. І я беру сьогодні нюдовий, але такий трошки з блискітком. Тобто набираєте кісточкою, набираєте тіні і так трошки, ніби як струшуєте. І наносите. Також не забуваєте наносити ще у складку. От маєте, от якщо ви поставите, ви будете відчувати оцю лінію, де вам треба, як вам треба фарбувати. Так, тепер беремо підводку. Чесно кажучи, це ще я вчусь, не майстер, але в основному, як це правильно робити. Коли ми хочемо використати підводку, не потрібно закривати око або закривати і відтягувати око, тому що тоді не вийде рівно. От. Тобто, як я це роблю? Я дивлюсь вперед в дзеркало. Краще тримати підводку як пензлик. Ну, тобто не сприймати це як ручку, а краще сприймати як пензлик. Я дивлюсь рівно в камеру і приблизно, от, грубо кажучи, де я бачу, де закінчуються мої вії збоку, я там або ставлю крапочку, або прям зразу від основи повіки проводжу лінію. Якби намітила собі. Ось так. Тобто, коли я закрию око, бачите, воно зовсім там нерівно. Але це я намітила. І так само з цієї сторони. Дивлюсь рівно. І роблю лінію. Ось так. Далі я можу, звичайно, от, якби трошки або підняти брови, або відтягнути і домалювати, з'єднати ці крапочки. Однією лінією. І так само тут. І тепер потрібно намалювати таку тоненьку лінію, ну, принаймні я люблю так, тоненьку лінію по самій повіці. Це краще от максимально горизонтально, якби впритул до повіки, от тримати сам айлайнер. І ніби ви з'єднуєте як дві лінії оцю
і оцю. Можете навіть трошки так, якби нажимати на віки, ніби якби от прям впритул промальовувати. Так, далі ми беремо, можемо знову ж таки підняти або трошки відтягнути, щоб легше було. І ніби оцей куточок нам треба заповнити. Для того, щоб виправити якісь погрішності, ватні палочки, ви її змочуєте і берете, в принципі, якщо ви бачите, що щось нерівно, щось вам не подобається, не бійтеся цією ватною палочкою. Просто зробити так, як вам хочеться. Залишаються тільки вії. Думаю, цим девайсом багато хто користується. І беремо, ставимо її як на основу вій, і можна навіть з прокрутом таким ведемо по віям вверх. Або просто доверху. Ніжні вії, хтось їх фарбує, хтось ні. Я люблю трошки так от. Залишається ще пудра. Можна брати розсипну пудру. В мене немає, у мене є така компактна. Я беру пудру, також можна її отак на блишок струсити. І можна отакими діями, отак під оком обов'язково, біля носу. А можна просто як притискати. Також під оком, біля носу. І на скронях. Залишилось це блиску. У мене ось отакий. Після гігієнічної помади блиск дуже класно наноситься. Ось так. В принципі, це є моїм варіантом щоденного макіяжу, те, як я фарбуюсь кожен день. Якщо вам сподобалося, то ставте лайк. Якщо у вас є якісь запитання або якісь ідеї, залишайте в коментарях. І до зустрічі! Бувайте!